Ми сьогодні з вами намалюємо ромашку. Давайте подивимось, якою вона цікавої форми, вона нагадує нам коло, правда? Ну що, приступаємо, беремо гуашеві фарби, беремо олівець і дивимось, яка ж форма у ромашки. Ну, звісно, кругла, і малюємо таку круглу форму. Від серединки розходяться різні напрямки пелюстків. Коли ми побудували форму ромашки, можна ще раз уточнити її деталі. Ми малюємо гуашу, зверніть увагу, які густі у нас фарби. Гуаш малюється, як сметанка, фарби кладуться, мазочки. І робимо різні відтінки зеленого кольору. Малюємо спочатку тло, тому що ромашка біла на більш темному фоні. Так ми і робимо залишаємо світле, робимо тло. Серединка. Продивляємось уважно. Що у нас серединка має різну фактуру, десь більш дрібненькі крапочки, десь вони більш великі. На першому плані великі, на меншому маленькі. І різно за кольором наша серединка. Думаємо, як намалювати світло і тінь на наші квітки. Пелюстки у нас білі. Але білого в кольору не буває вже в опису. Білий має різні відтінки. У нас зараз квітка на світлі. Там, де світло, вона буде більш тепла, там, де тінь, вона буде більш холодна. От, подивіться, будь ласка, починаємо малювати тінь і відразу йдуть холодні відтінки. У нас квітка розташована так, що у нас одна частинка квітки в тіні, а інша на сонці. Тобто ми робимо, бачите, от зараз у нас ці полюски, що на сонці, більш таки е, білий жовтим-оранжуватим кольором. Чому? Тому що сонячні промені. Знов трошки уточнимо серединку для того, щоб вона була ще більше як жива. Коли ми працюємо тло, важливо пам'ятати, що тло це повітря, це простір, не може бути е Повністю по контуру обведений один колір. У нас пелюсточки по різному розташовані в просторі, по різному вони мають освітлення, і ми малюємо тло, це ж трава, десь там у нас вона до нас ближче, десь далі. І тло у нас повинно бути з різними відтінками. Цей колір зелений він має і холодні, і теплі відтінки. Ну і ми пам'ятаємо, зелений колір складається з двох кольорів жовтого та синього, і ми по-різному їх змішуємо. Наша квітка майже готова. Дивимось, що можна ще додати. Уточнюємо невеличкі деталі дедло, промальовуємо ще трошки її внизу листочки, стовбур, уточнюємо ще форму листочків. Подивіться, ось наш виконаний малюнок. Ромашка посміхається сонечку.